були збори в Дніпропетровській обласній раді щодо грантів від Євросоюзу на малі міста України. Нас зібрали в обласній раді, для міст, які мають населення менше 150 тисяч, пропонуються гранти від Євросоюзу. Гранти направлені на розвиток міста з напрямком економічного підйому. У мене зараз виникла ідея одна інтересна. У нас в місті є проблема щодо того, що в нас є технопарк, там де гарант Метіс Інвест, а також там зараз є завод по виробництву, вже можна сказати, по виробництву цигарок в місті Жовті Води. Є такий завод, він в червні буде працювати. Крім того, там планується ще декілька виробництв. У зв'язку з цим є необхідність, щоб туди доставляти товар, а також забирати відтуда товар, треба дорога. В місті Жовті Води проблема. Є дійсно на генеральному плані у нас дорога, яка обхідна, не заїжджає в місто Жовті Води, але цієї дороги по факту немає. Так от, вчора в мене виникла ідея щодо фінансування саме за рахунок коштів Євросоюзу, саме цієї дороги. Причому та сума, яка виділяється, приблизно 500 тисяч євро до мільйона євро, якраз ця дорога буде коштувати. Тобто я зараз можу повідомити нашим жовтоводцям, що я розумію проблему в місті Жовті Води з тими фурами, які їздять по вулиці Гагаріна, і тому одна із заявок, яку ми будемо подавати на проєкт, на отримання коштів від Росії, саме на будування цієї дороги. Дякую. А скільки робочих місць планується на цьому заводі? На цьому заводі планується приблизно 100 робочих місць. І завод, який буде у нас переробляти м'ясо. Ну, у нас деякі досі вважають, що переробка м'яса – це той неприємний запах, який у нас відчувався, коли ми були в СРСР. В дійсності там завод заходить тварина і виходить тільки готова продукція, ніякого запаху, нічого немає. На цьому заводі планується до 500 робочих місць, щоб ви розуміли. Коли він буде відкритий? Ну, цей завод, у нас були проблеми з оформленням земельної ділянки. На цей час, на щастя, оформлення йде вперед. Я так вважаю, що наступному року цей вже завод буде працювати. Ну, а завод, який я сказав, по виробництву цигарок, уже в червні планується працювати. Ось тільки лінія вже запускається, ліцензія отримана, працівники є. І крім того, в нас є плани, ну не в нас, а у підприємців, які у нас працюють в місті, організувати на території бувшого заводу «Електрон» інші виробництва і розширення, в тому числі, підприємства «Гарант Метіс Інвест». А ось цей цигарковий завод, він звідки зайшов? З Донеччини? Це з Донеччини, так, дійсно. Це люди, які в нас працювали в Донецьку безпосередньо. Значить, у нас є мешканці міста Жовті Води, які люб'язно запропонували їм організувати бізнес на території бувшого заводу «Електрон», там є у власності майно. Ці люди тихенько, знаєте, як кажуть, у нас є ті, хто грюкають дверима і заходять, незрозуміло, що творять. Ці люди тихенько зайшли в місто, самі тихенько організували бізнес, нічого мене не просять. Одне я в них явних прошу, щоб кошти від продажу цієї продукції в вигляді податків, вони заходили в місто Жовті Води. Ну, приблизно цифра, яка зараз озвучується, це десь до мільйона в місяць у якості податків, це акциз від продажу в роздріб цієї продукції буде заходити на бюджет міста Жовті Води.